Ви, ті, що дивитесь наше інтерв'ю, передали своїм знайомим, рідним і так далі. Підписуйтеся на сайт «Черкасиобленерго». Да? Там дуже багато цікавої інформації. А саме головне, от ми стикнулися, ми у нашому інтерв'ю говорили про отакі аварійні ситуації, які відбувалися на Черкащині 26-28 числа, коли населення дзвоне до структурних підрозділів, до диспетчера структурного підрозділу. Але я б хотів акцентувати увагу, що в «Обленерго» організували дві потужні структури. Це кол-центр і інформаційно-консультаційний центр, де сидять фахівці. І куди сходиться вся інформація із усього обленерго. Тобто, якщо ви телефонуєте, значить, у вас немає світла. Ви подивіться, будь ласка, на сайті телефони кол-центру. Подивіться у своєму рахунку, якого ви отримуєте за електричну енергію. Там указані телефони кол-центра «Черкасиобленерго». Вони вам нададуть кваліфіковану відповідь. Якщо у вас є якась інформація для диспетчера, да? Якщо ви хочете передати про обірваний провод, десь упало дерево, вони по спеціальному каналу моментально дозвоняться до диспетчера і нададуть цю інформацію. Чому я наполягаю, шановні, щоб ви дзвонили, дозвонювалися до кол-центру або до інформаційно-консультаційного центру? Тому що диспетчер під час ліквідації аварії, він займається організацією ліквідації цієї аварії, оперативними перемиканнями. Буває, що на диспетчера виходить до 20-30 бригад, йому немає часу. А в нас сидить по 2-3 диспетчера, їм не вистачає часу відповідати на дзвінки. Диспетчер, відволікаючись на ці всі дзвінки, він втрачає зв'язок із своїми бригадами оперативними, які ліквідовують аварію. Це затягує аварію. От це таке наболіле питання, з яким я б хотів би звернути.